Привіт, друзі! Готові продовжувати вивчати англійський відеословник? Тоді ж почнімо! Тваринка, про яку сьогодні вам розповімо, це лось. Англійською мовою лось перекладається як ельк. Ельк заселив нашу країну до самих гір Карпат. Розселився на території нашої країни він з Білорусі. Роги є тільки у самців, їх цілих два. Вони величезні та лопатоподібні, вважаються мисливським трофеєм. Їх тварини скидають кожної осені. Ельк є травоїдною твариною, а ще добре вони плавають. Ельк дуже довірлива тварина, тому часто стає здобиччю браконьєрів, хоч на неї полювати заборонено. Ось такі цікавинки сьогодні вам розповідаємо про елька на сьогодні. Це все. Пока!